Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте і дивитесь програму «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв» на частоті 92 FM в обласному центрі та 105,9 FM у місті Первомайську, а також на телеканалі UA «Миколаїв». Радий вас вітати! Сьогодні говоримо про шахрайство на ринку нерухомості. Влітку дещо завмирає цей ринок нерухомості, принаймні так стверджують в Асоціації риелторів України, але вже наприкінці серпня, в початку вересня, коли тисячі студентів повертаються на навчання, вони починають шукати собі житло як для купівлі, так і для оренди. В засобах масової інформації регулярно з'являються повідомлення правоохоронців про розкриття шахрайських схем на ринку нерухомості. Обман покупців на великі суми підриває довіру і до ринку нерухомості, і до тих людей, які на ньому працюють. Юристи та експерти з безпеки називають найбільш популярні способи шахрайства з нерухомості. І практично всі вони пов'язані з підробкою правовстановлюючих документів та внесенням неправдивих відомостей до Держреєстру речових прав на нерухоме майно. Отже, як розпізнати шахрайство на ринку нерухомості? Це запитання ми сьогодні поставимо нашій гості, приватному нотаріусу Марії Міщенко. Вітаю вас! Доброго дня! Окреслив я коло головних питань, на які ми маємо дати відповідь. Безумовно, давайте почнемо з того, які ж, власне, види шахрайств існують на ринку нерухомості. Можливо, з вашої практики декілька прикладів, як ви розпізнали або ваші колеги розпізнали шахрайство в тій чи іншій угоді. Дійсно, при укладенні договорів щодо нерухомого майна потрібно бути досить уважними, ретельно перевіряти документи, тому що випадків намагань шахраями продати або там здати в оренду якесь нерухоме майно були, вони і продовжуються, хоча інколи це, в принципі, легко розпізнати. Якщо говорити про шахрайство з точки зору нотаріальної практики, то можна виокремити такі види, як ви вже сказали, це підробка правоустановлюючих документів. Раніше було розповсюдження, наприклад, підробка біржових договорів купівлі-продажу та рішень суду про визнання права власності. Також це підробка документів щодо передачі до статутного капіталу нерухомого майна, а вже потім юридична особа продає, та інших документів. Також стосовно реєстрації права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, інколи для такої реєстрації подають підробні документи або ж не в повному обсязі подають, або ж не дотримана процедура оформлення права власності згідно чинного законодавства. Інколи, на жаль, трапляються випадки, наразі, наскільки я чую, вони не так часто трапляються, як раніше. Це коли йде злам реєстру і вже без відома нотаріуса або державного реєстратора проходить державна реєстрація права власності або ж там припиняється арешт і обтяження. Досить часто чую про підробку довіреностей від імені начебто власника, особливо якщо ці довіреності складаються за кордоном. Розказують там, що власник майна знаходиться там на заробітках, наприклад, так, і от він передає довіреність. В принципі, це теж можна перевірити, якщо постаратися. Ну, ось ви сказали на початку розмови, що доволі просто перевірити. Бачите, не дуже просто, адже багато речей, на які треба звернути увагу, і, можливо, фахівцю просто можна, а звичайні перевірити. Пересічні, як ми кажемо, людині, яка не дуже знайома із законодавством, не просто. Тож наше завдання сьогодні роз'яснити, що власне, на що власне треба звернути увагу. Шановні друзі, до речі, ми в прямому ефірі працюємо. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте 76 92 40 05 12, код міста Миколаєва. Говоримо про шахрайство на ринку нерухомості. Ну і коли ми вже говоримо про те, що необхідно дуже уважно звертати, дуже уважними бути при перевірці документів, давайте, власне, і почнемо говорити про те, а як перевірити об'єкт нерухомості, будь-то квартира, будинок, гараж. Це також об'єкт нерухомості, і дуже часто продають, купують гаражі. Так. Як перевірити на чистоту
ось цей об'єкт. Тобто з чого починати і як покроково це зробити для того, щоб не бути ошуканим. Наразі наше чинне законодавство України встановлює досить ретельну перевірку документів, ніж раніше, які подаються або для посвідчення договорів щодо нерухомого майна, або для державної реєстрації права власності на нерухоме майно. Тобто досить багато вимог, які повинен дотримуватись нотаріус або державний реєстратор. Завжди перед тим, як купувати майно або брати в оренду, я наполегливо раджу усім набувачам прав на нерухоме майно обов'язково проконсультувати зі своїм нотаріусом. Саме з нотаріусом, не з ріелтором, юристом, адвокатом, хоча їх поради також, можливо, мають місце бути, і вони в своїй сфері можуть роз'яснити відповідні нюанси таких тобто, договорів. Взагалі, чим більше фахівців нададуть консультацію, тим так, краще. Але того, нотаріуси оформлюють договори купівлі-продажу, наприклад, все одно покупець прийде до нотаріуса. Так от, перш ніж давати якийсь завдаток для купівлі нерухомого майна або оформлювати договори купівлі-продажу, зверніться, будь ласка, до нотаріуса, надайте всі документи, нотаріус буде вже перевіряти. Чому? Тому що нотаріус має доступ не тільки до відкритих даних, а до закритих даних державних реєстрів. Як то, наприклад, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Державний реєстр актів цивільного стану, за яким нотаріус перевіряє, чи у шлюбі було набуто майно, якщо шлюб, звісно, зареєстровано в Україні, чи є неповнолітні, малолітні діти у продавця, прав яких також потрібно враховувати при посвідченні того чи іншого договору. Також нотаріус має доступ до реєстру нотаріальних бланків, більш розширений, тобто можна передивитись. У Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, наприклад, нотаріус може перевірити історію об'єкта, як часто він змінювався, які документи додавались, чи були там зареєстровані обтяження, обмеження, арешти, іпотеки, яким чином вони були зняті, чи додані відповідні відскановані документи, як часто змінювалося право власності, знову ж таки, а чи є там відскановані документи, на підставі чого, бо воно може бути зареєстровано, але яким чином зареєстровано. Так буває, наприклад, власник майна законним чином набув у власність якесь нерухоме майно, але потім він там щось добудував, перебудував, зробив реконструкцію. І ось вже ось ці дії він зареєстрував на підставі документів, які подані не в повному обсязі. Або по спрощеній процедурі, коли потрібно було робити декларацію про вид до експлуатації ось цього нового об'єкта нерухомого майна. Тобто це людина просто не зможе перевірити по реєстру, коли вона буде матиме доступ там без як відкритий реєстр, тобто можна перевірити деякі дані, але все ж таки більш детальну інформацію буде бачити нотаріус. І ось тут на що необхідно, що має налякати, можливо, людину або ну привернути її увагу, які моменти? Ось нотаріус передивився всю інформацію і каже, наприклад, квартира кілька разів була продана за останній період, короткий час, так? Це може привернути увагу? Щось, так, якийсь ну, повинен тобто, бути дзвіночок. Чому? Чому так швидко змінювався власник? Да. Можливо, це співпадіння, можливо, декілька разів щось переоформлювали родичі між собою, а потім вирішили, наприклад, продати. Тобто, потрібно дивитись, можливо, це нерухоме майно має якісь технічні характеристики. Це може не побачити нотаріус, якісь там недоліки, які по документам видно не буде. Може бути так, що сусіди не сподобалися усі. Так, ну буває це також нотаріус не перевірить. Обирай, кажуть, інколи не квартиру, а сусіда. Інколи так, потрібно. Також можуть бути судові спори. Судові спори, в принципі, можна передивитись за відкритими даними. Там ввести в Google стан розгляду заяви судді, набрати прізвище, ім'я по батькові, наприклад, там продавця або назву юридичної особи, якщо це юридична особа продавець, і побачити, які є судові спори. Можливо, там стягнення заборгованості за
комунальні якісь послуги, так, не сплачено. Або там йде спір про те, що спір про право власності на вказане нерухоме майно, то, звісно, тоді потрібно відмовитися від договору, почекати, поки спір вирішиться. Буває так, що у порядку спадкування власник набув майно, а потім через деякий час з'являються інші спадкоємці, які починають через судову процедуру відновлювати свої права. Ось тут ми, пані Марія, перелічили дуже багато вже документів і дуже багато різноманітних ситуацій. Давайте уявімо собі таку ситуацію. Я покупець, а ви продавець. Які першочергові документи я маю у вас запитати, без яких я не можу з вами укласти угоду купівлі-продажу? Ось самі як мінімум, необхідні. Як мінімум, це правоустановлюючі документи на майно. Це право на власність. Так, це може бути договір купівлі-продажу, свідоцтво про право власності, рішення суду про визнання права власності. Це може бути свідоцтво про право на спадщину, договори дарування, договори міни. Тобто їх велика кількість. Також перевірити паспорт, ідентифікаційний номер. Але я раджу не вам особисто так перевіряти, а піти разом з продавцем до нотаріуса, і він вже дивиться, залежно від виду документів, що ще потрібно додати. Наприклад, якщо відчужується житловий будинок, обов'язково потрібно дізнатися, а чи є на праві власності чи на праві оренди земельна ділянка, на якій цей житловий будинок розташований. А чи у повному розмірі належить частка у праві власності на це майно. Тобто, можливо, це лише співвласник, може ще є якісь співвласники, чи є діти малолітні, неповнолітні у продавця. Наприклад, це досить таке суперечливе питання, викликає багато такого негативу зі сторони продавця чи покупця, тому що нотаріус перевіряє, чи має право користування житлом діти. Якщо вони просто є у продавця, вони, в принципі, по закону користуються житлом своїх батьків. Тому виходить, що дитина може користуватися в тому числі і тим житлом, яке наразі продається. Або ж дитина може бути співвласником, чи вона прописана у цій квартирі. Ну, звісно, перед продажем всіх осіб повинні виписати. По закону можна з приписаними людьми продавати, але покупцеві не варто так ризикувати. Краще всіх виписати і вже чисту, так би мовити, квартиру продавати. Просто потім цих продавати. Людей не виселиш з квартири, да? Вони скажуть, можна, можна буде виселити. Буде проблематично і виселити дітей до 18 років, обмежено дієздатних, недієздатних осіб. Ось там може бути судова тяганина. Навіщо ці проблеми? Так, звісно, навіщо ці проблеми? На що ще слід звернути увагу? На те, чи придбано майно у шлюбі подружжям чи ні. Навіть якщо шлюб вже припинено, це не припиняє спільну сумісну власність подружжя. Тобто, якщо це майно було куплено за час шлюбу там, або за договором міни, то це спільна сумісна власність подружжя. Потрібно витребовувати згоду подружжя або це колишнє подружжя. Зараз нотаріуси мають вже доступ до Державного реєстру актів цивільного стану, і ми можемо перевірити, чи був у шлюбі так, ось цей продавець чи не був. Тому що раніше як робили? Там втратили паспорт, отримали новий паспорт, а вже в новому немає штампу про шлюб і про розлучення. І тому все, нотаріус не міг перевірити. Тому вимагати свідоцтво про розлучення, так? Про якщо, розірвання шлюбу. Якщо шлюб розірвано, так. Але ще одне дуже важливе, на мій погляд, питання. Багато люди кредитів сьогодні беруть, і може опинитися квартира у заставі, наприклад, у банку, в якому було взято кредит. Це якимось чином впливає на угоду, звісно, і на те, як це перевірити, власне, можна? Перевіряється також за Державним реєстром речових прав на нерухоме майно. Той же витяг береться на правочин про відсутність обмежень, обтяжень, арештів. Іпотек, як правило, ну, іпотеку буде обов'язково видно, якщо це був якийсь кредит. Також є такий відкритий реєстр, це єдиний реєстр боржників. До нього може звертатись будь-яка особа, він абсолютно в відкритому доступі, можна шукати по прізвищу, імені, по батькові. Також можна зазначити дату народження і окремо бажано по ідентифікаційному номеру. Там можуть бути заборгованість за сплату за комунальні послуги, за порушення правил дорожнього руху, за аліменти –
ті ж кредити можуть бути. Тобто, якщо особа-продавець внесена до цього реєстру, не можна вчиняти жодних дій щодо відчуження її майна. Тобто, їй спочатку потрібно погасити заборгованість, а вже потім вона зможе продати. Тобто, ті, хто любить там на червоне світло або поганяти містом, там будуть висіти ті штрафи, і поки не погасять люди, вони не зможуть продати свою нерухомість. Добре. Коли всі ці вимоги законні, тобто які перевіряє нотаріус, вони виконані, все дотримано. Далі, які етапи оформлення купівлі квартири? Просто укладання договору куплі-продажу, підписання його сторонами і затвердження, так би мовити, нотаріально. Все. І переходить право власності до іншої особи, да, до покупця. Ну, дивіться, як правило, якщо це йде купівля-продажу нерухомого майна, досить часто спочатку покупці дають якийсь задаток. У народі, так би мовити, задаток. Насправді, в українському законодавстві це неправильний термін щодо ось цієї процедури. Правильно говорити, це інший забезпечувальний платіж. Але суть, в принципі, у цьому ж. Якісь гроші передаються в рахунок оплати за майбутню нерухомість, коли вже буде укладено основний договір купівлі-продажу. Називається це попередній договір купівлі-продажу. І якщо звертатись до закону, то такий договір повинен бути укладений нотаріально, тобто у тій самій формі, в якій укладається основний договір. Основний договір купівлі-продажу нерухомого майна у нас підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Тому варто звернутися до нотаріуса вже на цій стадії. Нотаріус побачить, яка там ситуація з нерухомим майном, чи немає обмежень, обтяжень. Як правило, надаються документи одразу там згоди подружжя, якщо це необхідно. І вже потім передається ось цей забезпечувальний платіж. Коли виконані там зібрані ще якісь документи, то тоді нотаріус посвідчує договір купівлі-продажу нерухомого майна, і потім цей же нотаріус проводить, здійснює державну реєстрацію права власності на нерухоме майно на ім'я покупця в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто все. Це єдине якби вікно, так? Раніше потрібно було у нотаріуса посвідчувати договір, в БТІ реєструвати право власності. Наразі це все робиться разом, як правило, це все в один день. Це зручно, це більш швидко, і вже покупці виходять від нотаріальної контори з оформленим правом власності. Добре. Шановні друзі, нагадаю, ми сьогодні говоримо про види шахрайств на ринку нерухомості, як правильно все зробити для того, щоб не стати жертвою шахраїв. Допомагає нам розібратися в цих питаннях приватний нотаріус Марія Міщенко. І зараз таке запитання. Ось постає дилема у людей. До якого нотаріуса звертатися інколи, чуєш? До приватного чи до державного нотаріусу? Чи є тут якась різниця? Немає жодної різниці. Продавець і покупець на власний вибір обирають того нотаріуса, якому вони довіряють, і якому вони хочуть посвідчити відповідний договір. Тобто ті документи, які видані державними нотаріусами, приватними нотаріусами, мають абсолютно однакову юридичну силу. Це вже кому як вигідно. Ніхто не може змушувати ані покупця, ані продавця йти до певного нотаріуса. Там. От тільки от там ми з тим працюємо. Mm-hmm. Ні, так не можна. Люди вправі тобто, обирати. Сторони домовляються, до якого нотаріуса йти, можна бути спільне рішення. Ще сьогодні існують і приватні БТІ. Вони також мають однакові права з державними? Бюро технічної інвентаризації. Бюро технічної інвентаризації, вони виготовляють там технічні паспорти, угу. Довідки про технічні характеристики. Наскільки мені відомо, так, у них також однакові повноваження, просто це не зовсім нотаріальне посвідчення договору. Ну, в принципі, вони але вони все одно узгоджують, угу. Якщо це приватне БТІ робить новий технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна, вони обов'язково повинні узгодити його з комунальним підприємством нашого Миколаївського міського БТІ. Ще одне питання, яку відповідальність несе нотаріус? Ми кажемо, що є відповідальність людей за те, які документи вони надають, угу. Але нотаріус має перевірити, переконатися, що документи надані правильно, що вони не підробні. І ось у разі виникнення якихось проблем
із документами? Чи несе відповідальність нотаріус? Нотаріус, згідно закону України про нотаріат, несе повну матеріальну відповідальність. Але нотаріус звільняється від відповідальності, якщо особа подала неправдиві, завідомо неправдиві відомості, або ж підробні документи знала про це. Тоді нотаріус звільняється від відповідальності. Ну, відповідальність нотаріуса полягає в тому, щоб перевірити документи, перевіряє, так? Ось за це несе відповідальність нотаріус? Так, несе відповідальність. Тобто, якщо він, ну, скажімо так, недобросовісно перевірив і виникли питання, то це відповідальність вже нотаріуса, так? Ну, як сторони, яка уклала зареєструвала договір. Продавець також відповідає, або інша особа, яка подала ці підробні документи. Тобто, в залежності від того, яким чином були підроблені документи, чи можливо було перевірити без проведення експертизи, чи підробний цей документ. Наприклад, там раніше досить часто переклеювали фото в паспорті. Інколи переклеювали досить добре. Але наразі ми там маємо змогу, наприклад, перевірити те ж саме за відкритими реєстрами, чи не втрачено паспорт, чи не визнано його там недійсним підробним, чи не знаходиться там особа в розшуці, або, можливо, вона визнана померлою, чи пропала безвісти. Тобто ці є реєстри, їх можна знайти на сайті Нацполіції України, і можна ними користуватися не тільки. Залишається небагато часу, і наближаємось до найбільш цікавого, як мені здається, до розрахунків. До розрахунків. Так, як давайте. Це здійснюється, сама передача коштів, це перше, і за якою ціною оціночною або ж ринковою варто все ж таки укладати угоду? Тобто ми знаємо, є оціночна вартість квартири, наприклад, ну, в умовних одиницях, 10 тисяч умовних одиниць, але угода здійснюється, ну, за 20 тисяч умовних одиниць. Ось з якої суми платити податок, адже кожна сторона має сплатити певні гроші до держави, мито. Так, питання дуже слушне, оскільки я вже також наголошую, особливо покупцям, будь ласка, зазначайте реальну вартість нерухомого майна у договорі, розраховуйтесь за реальною вартістю, тому що це потім може вплинути і на розірвання договору, і на повернення цих коштів, якщо, звісно, бувають випадки, на жаль, якась там нерухомість не підійде, там, наприклад, по якісним показникам. Стосовно яку вартість вказувати, я вже сказала, реальну. Звісно, реальну вартість. Оціночна вартість може бути меншою, але, на жаль, я досить часто чую від покупців, що нам радять знизити вартість і поставити в договорі оціночну вартість. Я не знаю, чому такі поради блукають нашим містом, взагалі Україною. Я не розумію, на чому намагаються зекономити сторони, тому що не завжди, наприклад, є податок з продажу нерухомого майна. Є випадки, коли податкова ставка складає нуль. Тобто не буде у продавця податок. Там за оформлення договору купівлі-продажу, як правило, сторони можуть сплачувати. Тут швидше зацікавлений разом. Покупець, в принципі, покупець квартири. Набагато більше зацікавлений, аніж продавець. Продавець, наприклад, якщо це навіть шахраї, звісно, вони будуть зацікавлені оформити договір як можна за меншою ціною, щоб, не дай Бог, якщо їх вже і знайдуть, і там почнуть притягати до відповідальності, щоб сума відповідальності була набагато меншою. Але покупцеві варто все ж таки наполягати на реальній ціні. Нотаріуси не перевіряють наразі розрахунки, тобто сторони приходять до нотаріальної контори, говорять, там, ми розрахувалися, бо розраховуються, наприклад, в приміщенні офісу нотаріуса. Проте нотаріус не перевіряє, чи дійсно там передали 10 тисяч, чи 20 тисяч гривень, чи ті купюри підробні, чи не підробні. Нотаріус не несе відповідальність за справжність купюр і за передана сума чи ні. Ви передали суму, там є якісь претензії по платці? Немає. Якщо там немає, підписується, наприклад, договір. Або ж, ну, може гроші бути передаються зазвичай до підписання угоди, і потім як тільки правило, підписується. Так, або в момент підписання. Тобто вже приходять і сторони, наприклад, розрахували. Між це тобою вже домовленість двох сторін. Можуть перераховувати на розрахункові рахунки. Можна так. Можна перерахувати гроші на депозит нотаріуса. Якщо все гаразд, нотаріус потім перераховує їх продавцеві. Тобто це, знову ж таки, всю інформацію з цього приводу може надати нотаріус. Так, закрили цю тему, дякую. І буквально дві хвилинки у нас залишається. Торкнемося коротко
проблем оренди житла. Чи варто користатися послугами нотаріуса, коли ти орендуєш квартиру? Чи це можна укласти звичайний цивільно-правовий договір без втручання або без участі, точніше, нотаріуса? Як ви порадите? Як правило, наразі не розповсюджено нотаріальне оформлення договорів оренди нерухомості. Такі договори підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню, якщо вони укладаються на строк 3 і більше років. Я, звісно, раджу завжди звертатись до нотаріуса, хоча б за консультацією, тому що там також може бути багато підробних документів, або навіть особа-власник не знає, що її там квартира здається в оренду. Або ж, наприклад, є декілька співвласників, вони можуть між собою не ладити. Наприклад, це спадкоємці за законом отримали у спадщину так, якесь житло. І один хоче передавати в оренду, інший не хоче. Для того, щоб у орендаря потім не виникло ніяких проблем, він не стикнувся з тим, що одного разу він приходить вночі додому, а двері там запечатані або там замки змінені, де його речі, не зрозуміло. То краще, як мінімум, хоча б потрапити до нотаріуса з тими ж документами, які надаються для відчуження нерухомого майна. Зрозуміло. Дякую. Шановні друзі, сьогодні ми говорили про можливі випадки шахрайства на ринку нерухомості. І ось для того, щоб не стати жертвою цих шахрайств, Марія Міщенко, приватний нотаріус, розповіла нам про всі ці випадки. Не соромтеся, звертайтеся до фахівців. Вони завжди підскажуть, як правильно вчинити. В даному випадку, коли мова йде про нерухомість, до нотаріусів. Звертайтеся, неважливо, до приватного або до державного, головне, щоб ви отримали кваліфіковану пораду і ваша нерухомість належала вам дійсно на правах власності, і ви потім не переживали за те, що хтось постукає ввечері вам у двері і скаже, а ну-ка, виселяйся. Дякую, пані Марія, за цю розмову, шановні друзі. Я вам також дякую. Вам всього найкращого, гарного вечора, п'ятниці і вдалих вихідних. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».